Ви до кого? Я шукаю свою сестру. Вона має бути тут. Об'єкт режимний. У вас перепустка є? У мене є інформація, що мою сестру, яка не ночувала вдома, в останній раз бачили у вас. Мені шкода, але я вас не можу пропустити. Ну, хоча б дізнайтесь, тут вона чи ні. Вибачте, я не можу цього зробити. Ідіть, будь ласка. Дівчина, я вам що, не зрозуміло пояснив? Я все одно туди зайду. Слухайте, з вашою сестрою, напевно, все гаразд. Ну, тоді дізнайтесь, тут вона чи ні. Це не в моїх повноваженнях. Тоді дайте я зайду і сама дізнаюсь. Я вам кажу, я все одно туди зайду. Слухайте, або ви зараз заспокоїтесь, або я вас сам заспокою. Зрозуміло? Я тебе зараз так заспокою. Ти що, ти не розумієш, що моя сестра не відповідає на дзвінки? А ну стій, кажу! Пустіть мене!